Станом на 6 годину ранку у нас було відключено 26 ліній 10 кВт, 61 населений пункт був знеструмлений. Було задіяно у нас 35 бригад, 142 чоловіка, 42 одиниці техніки. Станом на 12 годину у нас зараз знеструмлено 12 ліній 10 кВт, 27 населених пунктів. На дорогах області відбулося повалення дерев, які перекрили рух автотранспорту. Підрозділами ДСНС України Хмельницької області було розібрано 8 дерев та прибрано їх з проїжджої частини, що дозволило продовжити рух автомобілям по дорогам Хмельницької області. Також в місті Хмельницькому на вулиці Шевченка відбулося підтоплення. Працівники ДСНС виїхали на місце події та відкачали більше тисячі метрів кубічних води.